Андрій, щойно повідомляли інформацію від Інституту вивчення війни щодо Бахмута. Якщо, скажімо, є припущення, що ворог підійшов з південного напрямку, і знову-таки в інституті зазначають, що це не загрожує критично важливим трасам Бахмут-Сіверськ та Бахмут-Костянтинівка. Поясніть нам, будь ласка, наскільки ворог бреше і наскільки праві в інституті вічення війни, що це не критично важливі траси, їхній підхід до півдня Бахмута? Ну, я можу відповідально заявляти, тому що от буквально щойно їхав по цій трасі Костянтинівка-Бахмут. Вона під повним українським контролем, тобто немає ніяких ознак і взагалі симптомів того, що щось в цьому плані змінилося. Місто під повним українським контролем, я маю на увазі Бахмут. Тобто так воно під важкими обстрілами. І це відбувається вже багато тижнів, і останні дні обстріли стали більш інтенсивними. Ну, як завжди, ворог стріляє по житловим будинкам, по цивільній інфраструктурі, тобто його абсолютно в цьому плані нічого не обмежує, він знищує місто, але місто під українським контролем. І траси всі основні до міста під українським контролем, тобто ні про які там оточення чи перерізання трас мова не йде взагалі. Тобто, ну, москалі, вони ж в цьому плані нічого нового не придумують. Вони як почали з того, що вони там обіцяли Київ за 3 дні взяти, так вони вже там за 3 дні беруть Бахмут півроку і так далі. Ну, тобто, очевидно, що не треба вірити різним ворожим пропагандистам, треба довіряти власній армії, треба довіряти власним авторитетним джерелам, і ситуація контрольована. Так, ідуть дуже важкі бої. Дуже важкі бої. Весь бахмутський напрямок – це сьогодні, напевно, найгарячіший напрямок війни. Ворог кинув сюди, ну, фактично, все боєздатне, що ще в нього лишилося. Тут ці вагнерівці їхні і так далі. Але українська армія стоїть дуже міцно. Попри те, що там важкі умови, важкі погодні умови, ну зараз от більш-менш погодні умови покращились, принаймні нема вже такого болота, тобто трошки підсушило, підморозило все, це звичайно плюс, це легше, але загалом ви ж розумієте, що умови дуже складні, наші, я особливо хотів би відзначити от українську піхоту, яка знаходиться в окопах, так, яка витримує цей шалений тиск ворога, ці штурми постійні, але наносить величезні втрати, утримує позиції, за можливості йде вдалі контратаки, так само робота наших артилеристів фантастична, нашої авіації фантастична робота. Тобто це командна злагоджена робота сил оборони для того, щоб далі Бахмут був неприступною стіною, об яку ворог розбиває собі лоба. І, власне, це ми зараз і спостерігаємо. Скажіть, будь ласка, що лишилося взагалі від цього населеного пункту? Ну, як вам сказати, місто обстрілюється постійно. Тобто, я не можу сказати, що Бахмут там знесений сьогодні з лиця землі, але величезні руйнування. Тобто, багато будинків зруйнованих, багато пожеж, які виникають внаслідок обстрілів. Тобто, звичайно, що місто зараз непридатне для життя, це очевидно. І ще одне питання. Чи правильно можна розуміти ситуацію на карті бойових дій, що фактично ворог, стримуючи чи намагаючись взяти Бахмут, він розуміє, якщо там буде прорив їхньої оборони, так, тобто якщо Збройні Сили України підуть далі, то це фактично прямий шлях, ну, по прямій лінії на схід, на Луганськ, і це на південь через Горлівку до Донецька можна так вийти? Ну, безумовно, Бахмут – це стратегічна розв'язка, це вузол доріг, це вузол комунікацій. І, власне, не дарма саме тут розгортається така масштабна битва, і вона має, ну, велике значення, дуже велике значення. Тобто я взагалі вважаю, що от, оборона Бахмута – це одна з героїчних сторінок цієї війни. І, власне, завдяки оборонцям Бахмута вдалося провести ефективний контрнаступ нашим побратимам на Харківщині, тому що Бахмут приймав на себе удар. Потім звільнено Херсон, коли було так само, Бахмут продовжував триматися і зараз продовжує триматися. Тобто це ціною дуже великих зусиль, надзусиль.
Але це, власне, те, що давало можливість нашій армії на інших напрямках діяти, ну, ініціативно, скажімо так. І зараз тут продовжуються дуже інтенсивні бої, але ці всі розмови про те, що там, ну, там я читав теж там якісь заяви ворогів, що вони там оголосили, що вони оточують Бахмут, повна маячня. Ультиматуми якісь висували, так. Пане Андрію, все маячня. Звісно, оборонці Бахмуту вже вписали свої імена в епос, навіть, мені здається, український, так? Тобто вони вже герої. Ми бачили умови і порівняння Першої світової війни, просто скошені дерева артилерійськими снарядами і те, що під Бахмутом. Але все-таки важливе уточнення. Чи розуміють, за вашими відчуттями, наші вороги, якщо вони не будуть, а фактично тактика росіян в обороні часто полягає в тому, щоб постійно наступати. Так, ну, вони такий вигляд мають свою оборону, тільки наступальні дії. Якщо в них не буде вже наступального потенціалу, то вони втрачають цей напрямок, і українські збройні сили йдуть, знову ж таки, як я сказав, на Луганськ на схід і на південь на Донецьк. Безумовно, і все робиться для того, щоб так і сталося. Єдине, що, звичайно ж, я не буду робити якихось прогнозів, там обіцяти щось, тому що це безвідповідально і неправильно, тому що йде, ну, жорстка битва, і я тільки знаю те, що ми переможемо в цій битві і переможемо в цій війні, це 100%. Пан Андрій, тоді, якщо не прогноз, останнє питання, не прогноз, а ситуація. Під Бахмутом, зокрема, і Соледаром збільшує російське командування кількість штурмових атак приватної армії Пригожина, Вагнер. Ну, тому що їх, по-перше, не шкода, по-друге, вони відео знімати не будуть, якісь протестні. Як це впливає на хід війни? Ну, вони в основному і використовують якраз і приватну військову компанію, цю так звану, для штурмових дій. Вони використовують перш за все зеків. І от, зокрема, у нас є от в нашого батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії, у нас є досвід безпосередньо зіткнень саме з цими зеками. Тобто вони їх женуть в атаку. Якими загонами вони ходять? Це кілька десятків? Яким загоном вони намагаються прирватися до наших позицій? Так, це приблизно там взводний рівень, да? Тобто взводний вони будуть рівень. Штурмувати приблизно взводом, але, ну, це майже всі смертники. Тобто ці, хто перші йдуть, вони майже всі смертники. Ну, комусь пощастить добігти до наших позицій цілим і здатися в полон. Але, в принципі, там стоять заградотряди, це ніякі не жарти, тобто вони використовують заградотряди, вони розстрілюють всіх, хто відмовляється наступати. Хто відходить в сторону. Так, у них розстріл на місці. Угу. Да, зрозуміло. Це якби тактика часів товариша Жукова, нічого не змінилося. Дякую, пане Андрію. Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.